Двох естонських дипломатів вислали з Росії. МЗС Росії наказало протягом 5 днів залишити територію Федерації генеральному консулу Естонії у Санкт-Петербурзі Яанусу Керекмяє і керівнику Псковської канцелярії генконсульства Естонії в Санкт-Петербурзі Крістену Канаріку. А відповідальність за це поклали на естонську сторону. Мовляв, це відповідь на дії естонського МЗС, яке 26 травня наказало вислати з Естонії двох співробітників російської дипслужби – генконсула Росії в Нарві Дмитра Казьонова і консула Андрія Сургаєва.